Олександр Сирацький, 30 років на сцені, лауреат міжнародних музичних фестивалів, співзасновник джаз-ансамблю 2+, автор 4 платівок і нотного збірника, викладач Київської музичної академії імені Петра Чайковського. До Ужгорода іменитий піаніст завітав із новою концертною програмою «Джазові фантазії», що складається з двох частин. Я всоединил разные танцы из разных музык, из джазовых музыки. Тут есть и жига, и сарабанда, и прелюдия, и фугов, из классической сюиты. И есть и блюз, и рэг-тайм, буги-вуги из джаза, и есть романс, и полька из украинского фолька. Потом я играл свое любимое, я играл то, чем я занимаюсь в последние годы, обработки украинских джазовых, джазовой обработки украинских народных песен. Джаз – это свобода. Академическая музыка – это традиции большие, а украинская музыка – это там, где я вырос, это мое родное. Майстерність автора та виконавця щодалі зачаровувала. Кожна окрема картина мінилася безлічу кольорів і відтінків. Класично стриманий і виважений, музикант раптом оживляє власний академічний вишкіл віртуозною, нестриманою і вільною аж до зухвалості грою. А чи запальний народний мотив? Зовсім несподівано розсипається на клавіші намистом, дрібним та дзвінкоголосим. І давня мелодія набуває сучасного розвитку, сповненого свіжості та мрійливості, пристрасті й інтриги. Часом здавалося, що один піаніст кидає виклик цілому оркестру. Та все ж із пробам соліста видобути з найбільшого на сцені інструмента найтендітніші звуки, всі музиканти підігрували з затамованим подихом. Творча взаємодія гостя і володарів залу свідчила про низку спільних репетицій. Однак керівник оркестру Володимир Спілак приголомшив, музиканти лише кілька разів вправлялися самотужки. А з композитором узагалі зустрілися лише ввечері напередодні. Вся справа в професіоналізмі. Я рахую, що концерт пройшов вдало. Вдало, ви бачите, що публіка в залі сприйняла шикарно, бо дуже легка, прекрасна музика. Ніхто не вийшов із зала загруженим, це 100%. Це не просто гра на музичних інструментах. Це гра стилів, настрою, почуттів і сенсів. І це справді збагачує. Тож і публіка на оплески не поскупилася. Бо навіть не порушила панівної гармонії дзенканням мобільника. Саме так, ані разу. Море вражень на весь тиждень, то й на місяць, може навіть так, дуже наситилась позитивною енергією і дуже тронула, там так, дуже до глибини. Ну і дочці, бачу, сподобалась теж весь час. Сподобалась музика? Сподобалась, Сашка. Мені теж дуже сподобалось, цікаво, оригінально. До речі, я перший раз на таких от стосовно джазів, ну, оригінально. Я думаю, що буду приходити на інші композиції обов'язково. Спеціально для ужгородських слухачів піаніст на завершення подарував джазову обробку карпатських колядок. Для кожного міста гастролер приготував свій сюрприз. А наступним джазові фантазії слухатимуть Львів, Тернопіль, Хмельницький та Луцьк.